Нові контейнери для збору скла встановлюють у Хмельницькому. Облаштовує та обслуговує баки приватна компанія, яка цього року уклала угоду з хмельницьким комунальним підприємством «Спецкомунтранс». Для того, щоб йому надали дозвіл укласти угоду для збору, окремого збору скла. Для цього він запропонував свої умови. Після того, як вони були розглянуті в управлінні житлово-комунального господарства, він був направлений до нас для того, щоб ми уклали угоду, так як ми є підприємством, яке відповідає за збор і вивезення твердих побутових відходів. Контейнера для збору скла вони встановлюються на майданчиках, на яких є велика кількість контейнерів і які обслуговують велику кількість мешканців. Це робиться для того, щоб зменшити кількість контейнерів на невеликих майданчиках. Встановлюють такі контейнери відповідно до статті 32 закону України про відходи, що передбачає сортування сміття. Встановлення даних контейнерів, як і контейнерів для ПЕТ-пляшки, йде на виконання закону України про відходи, згідно якого передбачено недопускання потрапляння на полігон побутових відходів непереробленої сировини ось вторинної. І тому ці контейнери якраз йдуть для збору вторинної сировини, потім для їх повторної переробки. Такий контейнер призначений для збору скла. Сюди може вміститися приблизно 50 кілограмів вторинної сировини. Збирають скло двічі на тиждень. Спочатку його відвозять на сортування, після чого передають на переробку. Контейнери ми виготовляємо власними силами. Закуповуємо метал, гнемо його, щоб було менше зварних швів. Після того, як контейнер почищений, саме скло відвозиться на сортувальний склад, де ми його сортуємо, його по кольорах. Після чого в нас є домовленості з виробництвами по переробці даного скла, де ми відсортоване скло відправляємо, вони забирають самі. І безпосередньо вже його переробляють, тобто виготовляють знову пляшки, вікна, всю продукцію, яка виготовляється скла. Наразі встановили перші 22 контейнери для скла. Жителька будинку, що знаходиться на вулиці Інститутська, 18, Марія Вітушинська, каже, ідею сортування сміття підтримує. Скло, воно вредне для людей. Може людина поранитись, може все, а так вона кидає окремо, і це користь для всього суспільства. Не тільки для особистих, як люди приучаться рівно і вірно користуватися, це дуже буде добре. До кінця року у Хмельницькому мають встановити ще 30 контейнерів для збору скла. Ірина Хижа, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.